Доброго дня, ми з України, ви на каналі Чари Села. Як бачите, в нас вже випав сніг. Вже тижня-два у нас опускається нічна температура в мінуса, мінус 2, мінус 4, навіть мінус 6 було. Зараз кінець листопада, але що я сьогодні хочу вам показати? Я буду саджати тюльпани. Не втрималась і купила ще декілька сортів. Щодо того, чи можна саджати, коли вже мінус вночі, та й в день вже мінус, навіть коли лежить сніг. Так, можна. Зараз я вам покажу, що земля ще не промерзла. Так, вона трішки взялася коркою зверху. Ось. Але земля ще пухка і ще тримає тепло. Зараз ми з вами зробимо. Ось, покажу вам. Вона добре ще. Земелька розкопується. З приводу того, ви запитували, що робити, можливо, там покласти в холодильник тюльпани і зберігати до весни. Так, вони у вас виростуть, викинуть один листочок, але цвіту або зовсім не буде, або буде такий дуже манесенький, не та квітка, яка повинна бути. Тому я притримуюсь все ж таки такої думки, що краще посадити ще в землі до 10 сантиметрів, вона не скоро промерзне, не так швидко, і наші цибулинки вспінуть вкорінитися. Для того, щоб їм було краще вкорінятися, я ще додам і фосфорне добриво. Нагадую, що ми садимо на 3 висоти цибулинки. Ось, беремо цибулинку і на 3 висоти вниз. У мене цибулинка приблизно 3 см, тобто десь на 10 см в земельку я посаджу. Зараз з вами зробимо цю посадочку. Взагалі всі рослинки, я краще, ну, не ті, що теплолюбиві, там не кипарисовики і таке інше, а хвойні, звичайні ялини, туї західні. Краще посадити, навіть коли на дворі вже мінус, в землю для того, щоб по весні коріння пішло так, як треба, вже вкорінятися в своїй землі, ніж перекопувати, вкопувати. Це завжди стрес для рослинки. А в нас будуть цвісти гарні тюльпани. У мене вже були посадки в кінці жовтня, тоді ще не було мінусової температури. І зараз можна також не боятися і саджати, тому що земелька, бачите, яка зовсім м'якенька. Тобто, допоки можете вкопати, навіть коли прийшли перші заморозки, то я вважаю, що треба садити. Ну, все добре тоді. Квітне, нічого не замерзає. Так, я беру приблизно 30 грамів, тобто 15 грамів висипала і ще 15 грамів на глаз. І отак кинула. Так, тепер присипемо земелькою. Ось так, легенько. Отак, присипали. І тепер посадимо наші цибулинки. Цибулинки, якщо не викопуємо, то садимо десь на 10 см одна від одної. Якщо плануєте викопувати кожного року, то тоді можна не дотримуватися цього. Я викопувати не буду, тому залишаю відстань для того, щоб було цибулинці куди розростатися, утворювати діточок. І в нас буде тут два сорти я саджаю. Ще в мене таких сортів не було. Зараз вам назву, що це за сорти, якщо знайду. Це тюльпани тріумфи. Вони будуть квітнути розовим та ліловими відтінками. Так. Ось так.
посадку виконаємо. Цибулинки всі гарні. Замовлення, якщо кому цікаво, робила в агромаркеті. В інфобоксі залишу ссилочку. Зараз гарний розпродаж на цибулинні квіти. Тому нічого не боїмося, ніякого снігу, ніяких заморозків. Поки земля копається, ми саджаємо. Все, посадка завершена. Від гризунів я не захищаю. Деякі посадки посипала гірчичним порошком. Цю посадку не буду. Зараз закінчився у мене гірчичний порошок. Буду сподіватися, що мишки всі не згризуть. Скільки саджаємо так цибулинки без захисту, то гарно квітнуть навесні, тоді нічого з ними не трапляється. Все, засипаємо ось так посадку. Ми, нагадую, не поливаємо, вже поливати не треба нічого. Так, приберемо. Ось так прикопуємо. Розбиваємо грудки. По бажанню можете замульчувати ще цю посадочку. Я мульчую тюльпани там, де мені потрібно видно, щоб було, щоб я наново щось туди не посадила. Таке вже бувало. Розкопую я там цибулинки. Тут я знаю, що будуть тюльпани, нічого саджати іншого я не буду, тому і мульчувати не буду. Зараз сніг випаде і все замульчує сама природа. Все, можемо трішки так землю втрамбувати. Отак. Все, посадка завершена. Бажаю всім гарної весни, мирного неба. Все буде Україна. На все добре!